Проблемна розв'язка. Так думають про нове кільце на перетині вулиці Вовчанецька та Привокзальна у Фейсбук-спільнотах. Зокрема, користувач соцмережі Віктор Вікторенко пише: «Схема руху просто жахлива. Водії не розуміють, куди їм повертати». Ну ось і дочекались ми відкриття такого довгоочікуваного кільця на перехресті вулиць Вовчанецька та Привокзальна. Провівши на ньому близько 2 годин, я просто вжахнувся від бездарності його запуску. Близько 30-40% водіїв просто не розуміють, куди їм їхати. Автор допису звертає увагу на те, що через зміну схеми руху виросла кількість автомобільних корків. Тим більше, нову дорожню розмітку ще не нанесли. Проте з цією думкою не погоджуються в патрульній поліції Івано-Франківська. Вони розповідають, багато водіїв просто ігнорують нові знаки, тому і створюють незручності іншим учасникам дорожнього руху. Більша частина непорозуміння заторів виходить через те, що велика кількість водіїв ігнорують правила дорожнього руху. Можливо, хтось не знає, можливо, ще не привикли до кільцевої розв'язки. Найчастіше те, що водії не пропускають транспортні засоби, які рухаються по кільцевій дорозі. Тобто не бачать перед собою знаки, які стоять, дати дорогу. Про те, що рух по колу, не знають, як правильно проїжджати рівнозначне перехрестя. Через це в даному випадку і виходить от такі непорозуміння. Однак питання дорожньої розмітки залишається відкритим. В Івано-Франківській автодорі розповідають, наразі працюють над завершенням формування самого кільця. Все ж вистилання верхнього шару асфальту та окреслення нових смуг руху цього року очікувати не варто. Зараз проводяться будівельні роботи по облаштуванню дорожнього кільця. Тимчасово переключений рух для того, щоб можна було продовжити будівельні роботи, виставлені дорожні знаки. На наступний рік, коли дозволить температура, плануємо вистелити верхній шар асфальтового покриття і зробити дорожню розмітку. Тому водіям доведеться запастися терпінням, допоки всі роботи буде остаточно завершено. Максим Веприк, Віталій Савчук, телеканал 402.